Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Хемік, і сьогодні основна рубрика на моєму каналі. Вона має назву «Шлях бомжа або безхатька», або називайте, як ви його хочете. Я ж буду називати цю рубрику та підпишу її назву в Ютубі як «Шлях бомжа». Я думаю, для вас не потрібно пояснити, що це за рубрика, що це за шлях. В Ютубі є багато відеороликів, тому можете подивитися. Вас затримувати не буду, тільки нагадаю, що завантажити гру можна в описанні під цим відео та при реєстрації вводити мій нікнейм HemicDollar та мій особистий промокод #Dollar. Він вам дасть за 3 відіграні години 250 тисяч вірт на сервері. Так, друзі, перше, що ми почнемо, це реєстрації нашого новенького аккаунта. Нам потрібно зараз придумати наше ігрове ім'я, тобто нікнейм. Так, друзі, так я чого не придумав, або ж просто не хотів думати, я просто заліз в ChatGPT та попросив нього, щоб він мені придумав нікнейм. Да. Всього, що він мені запропонував, мені зразу кинулось на око нікнейм Riser Fury, тобто Лезо Люті. Оп, ось ми вже у грі, придумаємо пароль та йдемо далі. Далі потрібно бути уважним, тому що це нас просять ввести реферала, який не запросив в цю гру. Обов'язково вводимо нікнейм HemicDollar, як я зараз це роблю. Далі обираємо свою стать, я ж обираю чоловічу і приймаємо. Друзі, думаю, буде логічно поставити собі цілі на цей шлях, тому що він не може бути безкінечним. Давайте перший та основний пункт це буде здобути на балансі 50 мільйонів вірт. Далі другий пункт, мені буде потрібно придбати дім на Вайнвуді та прокачати його фул з фуловою майнінг-фермою. Повинен буду здобути фул автопарк, тобто з 5 дорогих автомобілей. Обов'язково мати свій бізнес та мати любий дорогий скін та дорогі аксесуари. Все, друзі, повертаємося в гру та починаємо свій шлях бомжа. І так, кожен з вас, і я в тому числі, має що зробити на початку своєї гри, це ввести мій ютуберський промокод. #Dollar. Він вам дасть за 3 відіграні години на сервері 250 тисяч вірт. Це, так сказати, невеличкий толчок для вашого розвитку на проєкті. Тепер, друзі, виконуємо всі початкові квести. Я буду виконувати всі легкі квести, важкі хай собі лишаються, тому що вони безкорисні. Квестів на сервері є багато, тому буде що проходити. Думаю, сенсу показувати, як я буду проходити квести, немає, лише буду зупинятися на ключових ситуаціях, ну і при виконанні квесту. І тут, друзі, поки я виконував квест, підійшов якийсь тіп і дав просто так 9 тисяч. Я нікого не підговорював, нікого не говорив, але велике йому дякую. Зразу наперед скажу, він мені ще потім дав 10 тисяч просто так. Так, ну що ж, вроді всі легкі квести виконані, та залишається ще мій дім та особистий транспорт, но вони ще виконаться згодом. А так, перша ціль на цю серію у нас виконана, тепер я хочу поїхати придбати для себе готель, тобто зняти номер готелі, та якийсь любий транспорт. За лічені секунди я вже в готелі та готовий знімати для себе номер. Ціна за один день всього лише 100 вірт, тому я зніму буквально на 14 днів. Я думаю, мені цього часу вистачить для того, щоб придбати для себе нормальний будинок. Ну і давайте на останок цієї серії придбаємо для себе особистий автомобіль, щоб не руйнувати постійно скутер. Так, особистий автомобіль, голосно кажучи, звісно. Ну і велосипед також нормальна тема. Ну, як я люблю робити під кінець відео, це робити висновки. Зараз ви бачите всю статистику персонажа за всю цю серію, яку я зміг здобути. І висновок те, що ми здобули десь 90 тисяч фірт, купили велосипед, орендували готель, скін та виконали всі легкі початкові квести. Ну що ж, друзі, ось така серія у нас вийшла. Я знаю, маленька, я знаю, трохи, певне, скучна в якійсь мірі. Але, друзі, це тільки перша серія, я надалі буду прокачувати свою силу монтажа і тому подібне. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити подобайку, писати кльовий коментар про підтримку, ну або ж критику вашу щодо цієї серії. І про мій телеграм-канал не забуваємо. Підписуємося, є все в описі, та ось на вашому екрані є QR-код. Там я пощу різну інфу про стріми, розіграші та різні цікаві пости. Тому заходь, тому що скоро там буде дуже великий розіграш і не тільки. На цьому все. Дуже велике дякую за перегляд цього відео та всім пока.